Обов'язковий атрибут вечірки – мандарини, розповідає волонтерка громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Софія Ковтоняк. Каже, цей фрукт викликає асоціації з новорічними святами. Ми проводимо захід по читанню книг. От ми влаштували таку цікаву інтерпретацію – це халабуда і мандаринова. Також це захід для букзалежних, тож прийшли найпалкіші фанати книг. І сьогодні ми читаємо надзвичайно цікаву книгу про дивних людей Рексона Різга, автора «Будинку странних дітей» міст Сапсан. Книгу для спільного читання обирали поміж 4 варіантів через опитування у соціальній мережі, каже Софія. Свій вибір зупинили на містичній книзі. Було запропоновано декілька книг, здається, 4, але всім найбільше сподобалася ідея саме про казки для дивних. Знаєте, там досить містична атмосфера, і під Новий рік завжди хочеться трошки магії. Тож ми вирішили, що краплинка казки нікому не завадить. У мандариновій халабуді зібрались 15 учасників, розповідає голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Грибенюк. Та додає, подібна вечірка у Хмельницькому відбувається вперше. Халабуда – це щось таке затишне, щось таке приємне, щось те, що спонукає для читання. Ми попередньо проводили моніторинг в інтернеті, і самі бажаючі, які сьогодні прийшли, вони вибирали ці оповідання. І ми в такій нестандартній атмосфері, прикрашеній духом мандарин, читаємо зараз і в такому форматі проводимо обговорення для того, щоб питання книжок стало як ніколи актуальне. І в такому форматі ми мали можливість провести і 2019 рік. На прикрасу сходів та зали 3-го поверху бібліотеки пішло 200 метрів гірлянди, каже Софія Ковтуняк. Та додає, після вечірки прикраси залишать для святкової атмосфери. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.